Під лежачий камінь вода не тече. Мешканці одного з будинків Івано-Франківська, що на Чорновола 35, вирішили не чекати, а робити. Протягом кількох років вони своїми силами та за підтримки міських програм облагороджували прибудинкову територію та саме помешкання. Завершальним штрихом ремонтної епопеї стало оновлення під'їзду. А щоб це стало можливим, їм довелось провести низку необхідних приготувань. Поставили заощадливі нам економ-світильники, вот, перепроводку зробили, поставили нам, як вони, от я забула, називаються ці, не щитки, а от тумблери, или як вони називаються. Ну, короче, то запобіжники. О, поставили запобіжники нам, короче, робота почалась. Роботи тривали близько місяця. Половину коштів на це виділили з міського бюджету. А взагалі, за останніх 5 років мешканцям вдалося зробити у своєму будинку чимало. Ви, зараз кажу, в 2015 году мы поставили как они, пластиковые окна. Вот. Дальше у нас пошло, значит, окна поставили, светильники сделали, канализацию сделали, дах сделали, а дальше пошла упорядкование, подготовка уже шла на протяжении 2017-2016 року до нормального завершающего ремонта. У мерії кажуть, місто не може самотужки відремонтувати кожен під'їзд чи будинок, але коли з'являється активна громада, яка сама хоче щось змінювати, то вона може розраховувати на підтримку влади. Та під'їзд скористався. Ми маємо багато заявок, маємо проблеми з фінансуванням, але зараз у липні-серпні будемо активно далі продовжувати програму «Теплий дім» по заміні вікон, а також програму облаштування сходових кліток, тобто ремонту сходових кліток. Ця потреба є достатньо велика. Тому чиновники радять уважніше стежити за міськими програмами співфінансування та подавати на них свої заявки. Максим Веприк, Віталій Магалатій, телеканал 402.